школе. Там, так что там господин. Мене чути? Видно? О, все, бачу, ви мене бачите. Ну, буває таке, чомусь падає трансляція. Так, ми виходимо з одного, кварталу наметового містечка, і, мабуть, зараз підемо в інший. Тут ось на вході стоять наші молоді козаки-охоронці. Добрий день, хлопці. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку ви функцію тут виконуєте? Ми слідимо за порядком. От. Пропускаємо тільки людей, які у нормальному стані, тобто не в алкогольному сп'янінні, не під наркотиками. От. А ті люди, які у алкогольному сп'янінні, ми їх розвертаємо і просто відправляємо, так як ми не можемо дозволити їм пройти на Майдан. Я зрозумів. Вони можуть бунтувати, вони можуть кричати, а ми не можемо цього дозволити. У нас тихе, мирне містечко, от. Там відпочивають люди, уставші. От. Так само, як всі дежурять. А чому ви в касках? Чому в касках? Ну, по-перше, ми якби охорона, яка має виділятися. Да? Угу. І по-друге, коли Беркут буде нападати, щоб нам не пороздували голови. Я зрозумів. Добре. А звідки ви? У нас є от защита. Якщо будуть наносити удари сферами. Дивіться, як хлопці захищаються від ударів. У нас є от вимотані. Тобто... Покажи ще раз, будь ласка. Як, так. Якщо будуть хлопці вбити, щоб кійками, вони мали змогу захистити обличчя чи голову, чи ще щось. Так. Так, добре, дякую вам. А звідки ви? Місто Хмельницький. Привіт з Хмельницького. Привіт з Хмельницького, мамі привіт передаю. Мамі, брату, бабусі і Дену з собаками. І брату моєму теж Антону. І всім моїм рідним також привіт. Все, дякую вам, підемо далі, подивимось. Зал спати ні, я вже зразу.